Привіт, друзі! З вами команда «Автовантаж». Сьогодні на огляді у нас BMW X5, є 70-й кузов. Це 3-літровий бензиновий двигун N55, двохтурбовий, твін-турбо. Одна маленька, друга велика турбіна. 306 пробігу рідного. Авто у власності знаходиться вже кілька років, і він повністю обслугований. По кузову підкрашувався капот і ляда, а також низ дверей. Є невеличка вмятина на задній двері, а також є невеличкий скол на бампері. Усьому остальному авто дуже в гарному стані. Резина, диски. По салону. От в такому стані салон, переднє сидіння, заднє сидіння, чорний потолок. Панорама, все працює. Зараз я вам це все покажу. Із гарної опції є підігрів руля. Це дуже круто. В такому стані двері. В такому стані задня двері. Салон. Клімат задніх пасажирів. Так виглядає він у цілому. Заводимо авто. Ошибок немає. Підрульові лепістки. Круїз. Кондьор працює. Навігація, камера заднього виду з полосами, все добре працює. Коробочка відпрацювала, все добре, пінків ніяких немає. Дуже гарний руль, не затертий. Авто європейської зборки, вона вся собрана, все робить, усі кнопочки, які ви бачите, всі відпрацьовують. Авто рушає без яких пінків, що на місці, що при розгоні. Дуже гарний автомобіль. Особливо на свій пробіг. Що можу сказати, що власник замінив масло в коробці, але не тільки масло в коробці, а замінивши і теплообмінники. Тобто дуже-дуже заморочився. Це коштує грошей, але якщо ти любиш свою автівку і вона у тебе не на день, а на декілька років, то це треба робити. Друзі, зробили ми невеликий тест-драйв. Хочу показати вам розход. Це 13 літрів, це город, це Київ. Тобто для бензинового двигуна це дуже добре. Це свідчить про те, що за автівкою ухажували. Тобто вона повністю обслужена. Мені дуже сподобалось, як вона їде, як вона тримає на дорозі, як вона підрулюється. Тобто качество є. Качество є, розход гарний, коробка дуже гарна, не ривків, не пінків, нічого. Зараз ми відкриємо.
підкапотний простір. Декоративну кришку я знімати не буду. Там все зроблено. Все гарно. Хто не вірить, вже перевірить на СТО. Ось так він виглядає. Ціна авто буде у описі. Пишіть нам, будемо раді. До зустрічі!